Вечір добрий. Випуск новин на каналі Кіровоград. Мене звуть Анастасія Мусатенко. А от у випуску для вас сьогодні готували наступне. Кіровоградщина понесла втрати. Морського піхотинця зі Знам'янського району провели в останню путь. Чоловік служив в зоні АТО. Хвороба здалася. За даними фахівців, сплеск грипу та ГРВІ затихає. Олександрія та Кропивницький поєдналися залізничним сполученням. Тепер між містами курсує окремий електропотяг. Далі більше в подробицях. Кіровоградщина втратила ще одного героя – старшого матроса 501-го батальйону 36-ї бригади морської піхоти Сергія Трубіна провели в останню путь. Уродженець селища Знам'янка, друга, загинув під час бойового завдання в зоні АТО під Маріуполем. Він був у складі групи з трьох морських піхотинців. Зникли військові 8 січня. Вже за три дні їх тіла виявили противники у так званій «сірій зоні». Всього за час війни на сході України Кіровоградщина втратила 176 героїв. Як проведжали в останню путь Сергія Трубіна, бачив Сергій Михайлін. Тіла загиблих бійців передали в Донецьку представникам гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація 200». Після судмедекспертизи тіла віддали рідним для поховання. Попрощатися із Сергієм Трубіним до будинку культури його рідного селища прийшли майже пів тисячі людей – рідні, друзі, бойові побратими. До служби в армії Сергій займався підприємницькою діяльністю в обласному центрі. Навесні 2015-го його мобілізували. Задля того, щоб піти служити, він достроково закінчив навчання. Дуже порядною людиною був. Хлопець дуже гарний, спокійний, веселий. Завжди посмішка на йому обличчі. Сидів він у мене на останній парті, от я запам'ятала, на останній парті біля вікна. Хотів служити, захищати нашу батьківщину. Сергій служив старшим стрільцем, санітаром морської піхоти. Після демобілізації вирішив покинути свій бізнес та підписати контракт зі Збройними силами України. У зоні АТО пробув півтора роки. 8 січня він у складі групи з трьох морських піхотинців вирушив на бойове завдання під Маріуполем. Того ж дня зв'язок з ним обірвався. За три дні їх тіла виявили противники у так званій «сірій зоні». Причиною смерті військових називають підрив на міні. Люди визвалися виконувати це бойове завдання. І ми їх втратили при виконанні бойового завдання. Вони підірвались на фугасі. Вони були дуже близько до їхньої сторони знайдені. Мужня людина, віддана людина, людина, яка сама вирішила захищати батьківщину і пішла сама добровольцем при мобілізації в 2015 році. Завжди визивався виконувати завдання першим. Сергій Сергійович загинув як герой, захищаючи батьківщину від агресора і окупанта, ім'я якому Російська Федерація. Але герої не вмирають. Вічна йому світла пам'ять. Сергію Трубіну було 29 років. У нього лишилися батьки та сестра. Поховали героя на місцевому кладовищі. Сергій Михайлін, «День за днем». А в Пантаївці провели в останню путь 15-річну Софію Буц. Нагадаю, дівчинка зникла торік 1 травня. Вона вийшла з дому і не повернулася. Шукати її приїжджали екстрасенси. В жовтні в місцевому лісі правоохоронці знайшли людські рештки. Експертиза встановила, вони належать зниклій учениці. Прощання із Софією відбулося біля батьківського будинку. Прийшли учні та педагоги ліцею, в якому навчалась школярка. До підтвердження смерті в навчальному закладі не викреслювали прізвище загиблої у класному журналі. Рідну людину втратили мати, 4-річна сестра. Сестра, бабуся поховала дівчинку на місцевому кладовищі. Розслідування смерті триває й досі. Ніяких подвіжок ніде нічого немає. Не взяв з собою, в мене отакий ось є серцевий пакунок конвертів, дзвоню на гарячі лінії, там, ну, раз в неділю прозвонюю. Вони мені відсилки присилають, що займаються цим, а більше так нічого не відбувається. Активніше та ретельніше розчищати від снігу вулиці і провулки у віддалених мікрорайонах. Таке завдання отримали комунальники обласного центру від міського голови. Магістральні шляхи в місті, каже, прочищені, тож тепер навести лад треба на периферії. Ретельніше прибирати слід і на зупинках, адже часто після проходу техніки їх територію просто засипають снігом. Під особливим контролем боротьба з бурульками. Найнебезпечніші місця мер наказав терміново огородити попереджувальними стрічками.
обстеження, повбивати ці бурульки. Треба, є відповідні механізми у нас, є у нас автовишки. Будь ласка, цю роботу треба зробити. Якщо неможливо по якійсь з причин зробити, значить повинно бути вигорожено це місце, обгорожено, і ніхто не повинен там проходити. Нарешті грип відступає. За другий тиждень нового року в області зафіксували зниження рівня захворюваності на ГРВІ та сезонний грип. За прогнозами медиків, це була перша і єдина хвиля підйому грипу в Україні. Епідпоріг на Кіровоградщині знизився до 8%. Разом з тим, у 7 районах ще маємо перевищення на 50%. Минулого тижня захворіли трохи більше 5 тисяч жителів області. І з початку підсезону у 26 випадках дослідження підтвердили грип Гонконг, ще у 3 каліфорнійський, більше відомий як свинячий. Решта – сезонні віруси. Найкращою профілактикою медики називають щеплення. Нині в області вакцинували понад 3 тисячі людей. У нашій вірусологічній лабораторії було досліджено 181 зразок матеріалу від хворих, стан яких розцінювався як тяжкі гострі респіраторні інфекції. Даний матеріал надходить до нашої лабораторії з різних лікувально-профілактичних закладів і з різних адміністративних територій. В 114 випадках ми мали позитивний результат. В основному виділялися віруси парагрипу, аденовіруси, РС-віруси, це тобто ті віруси, які викликають інші гострі респіраторні інфекції, але в 29 випадках ми лабораторно підтвердили вірус грипу А, сезонний вірус грипу. З Олександрії відправився перший рейс електропотяга до Помічної через Кропивницький. Нагадаю, востаннє він курсував 6 років тому. Відновити залізничне сполучення вдалося завдяки перемовинам обласної влади та Укрзалізниці. Електропотяг має 8 вагонів. З Олександрії відправляється щодня о 5:10 ранку. До Знам'янки прибуватиме за годину. В обласному центрі буде о 7:30 ранку. І в зворотньому напрямку з Помічної до Олександрії прибуватиме о 8:00 вечора. Вартість приїзду до обласного центру коштує 20 гривень, до Помічної 30. Першими ж електричкою скористалися 16 олександрійців. Щедрували до опівночі. Вп'яте в обласній бібліотеці імені Чижевського провели щедрий вечір. Цьогоріч він припав на п'ятницю 13-го, тож відвідувачам запропонували різдвяні та містичні розваги гоголівські вечорниці. Фотоательє до третіх півнів, різноманітні інсталяції та ворожіння. Традиційно співали колядок і щедрівок і вперше показали стародавній вертеп. Чим ще дивували гостей, повідає Оля Склярук. На щедрий вечір містяни почали збиратися майже за годину до його початку. З півсотні розваг підготували цього дня для відвідувачів. Це майстер-класи, виставки, міні-концерти, конкурси у всіх відділах бібліотеки. Ми думали, як оригінально підійти до цього свята, щоб це було і в наших традиціях, і щоб це було цікаво і пізнавально. І тому ось саме такий формат на щедрий вечір ми вирішили, тому що це дійсно свято, яке збирає багатьох наших мешканців, гостей міста. Та і нас самих воно також надихає на творіння чогось цікавого, надзвичайного. У холі на першому поверсі свої вироби презентували кропивницькі майстрині. Найбільше тут символів цього року – півнів. Я принесла своїх півників, я по гороскопу півень. Півень – це моя найулюблена пташка. Півнів принесла, символ року. Своїх півників я малюю на дереві, на кераміці, ось представлені на кераміці, і на папері можна півників малювати. Поряд з традиційними виробами ручної роботи представлені вінтажні речі з антикварних матеріалів та безліч прикрас, скриньок та дрібничок. Дуже добре, що кожного року проводить бібліотека Чижевського такі заходи, і люди можуть прийти подивитися на майстрів, які у нас дуже талановиті, придбати вироби прикрас, подивитися їх, подивитися гарний концерт, і майстри можуть реалізувати себе, показати свої, представити свої вироби. Після урочистого відкриття фольклорним привітанням відвідувачі розійшлися по різних заходах. Дітей привабив майстер-клас з розпису медяників. Я вперше робив цей пряник, в мене дуже гарні емоції, дуже сподобалось. Процес, ну, заворажує. Дуже круто, дуже класно. Працівниці відділу абонементу підготували ось такий фотокарнавал з новорічними світлинами різних років та вікторину з подарунками. Втягуйте питання, голосно його читаєте нам. Номер 14.
Будить будильник нас кожного ранку. Він кукурікує гучно на ганку. Всі прокидаються, сонце встає, на кожному подвір'ї будильник ціє. Це півень! Вперше читачам та відвідувачам показали відділ каталогізування. Тут створили новорічну інсталяцію «Санчата побажань» та куточок для фотографування. Я вперше, якщо чесно, я дуже здивована, мені дуже подобається. Атмосфера просто чарівна. Видно, що свою душу люди вкладали. Дуже цікаво і я дуже щаслива, що я сюди потрапила. Теж інсталяціями, але містичними, зазивав відвідувачів відділ економічних, технічних та природничих наук. І оскільки так співпало, що сьогодні такі число містичне. І такий день, ось саме новиною цього щедрого вечора є от така містична локація, яку ми пропонуємо, і ось такий старовинний такий замок зі страховиськами. Серед цікавинок вечора – новорічне фото із головним героєм року – півнем. На руках у людей птах почував себе спокійно. За 2 години роботи йому довелося сфотографуватися з понад 200 відвідувачів. Всі, хто приходили, і діти, і дорослі, всі фотографувалися з великим задоволенням. Кормила дуже добре, всякими кормами, і старалася давати все вкусненьке йому, для того, щоб він виріс красивим. У цьому ж відділі усі охочі могли поспівати колядок та щедрівок. У відділі рідкісних та цінних видань можна було переглянути виставку стародруків і спробувати власноруч написати своє ім'я кириличною абеткою. У мистецькому відділі влаштували стародавній вертеп. Таке дійство кропивничанам показали вперше. До типового вертепу, який триває хвилин 15, які грають зараз переважно живі актори. І у нас теж є живі актори, які доповнюють виставу ляльок. Ми ще, крім того, додали багато музичних номерів. І скрипка, і віолончель, і флейта, і спів багатьох пісень, які прикрашають цю виставу і роблять її такою досить великою на майже на годину. Щедрий вечір тривав до півночі. Його учасниками стали більше 1000 містян. Ольга Слярук, Олександр Донцов. День за днем. З колядками, щедрівками та смаколиками на столах зустріли свято підопічні будинку для літніх людей «Милосердя» в Кропивницькому. Привітати їх прийшли особливі дітки. Разом із батьками вони пригощали стареньких власноруч приготованими салатами, пирогами і солодощами. Хористи з Спасо-Преображенського собору виконали низку колядок і щедрівок. Підопічні за свято дякували, гості ж обіцяли приходити на спілкування ще частіше. Я прийшов сюди для того, щоб поділитися своєю радістю з іншими людьми. Весело, коли приходять до тебе, піклуються про тебе, це дуже приємно. Найбільше те, що потребують тут люди, це спілкування, відчуття того, що ти комусь потрібен, що з тобою може хтось, людина прийти, розділити радість, свято і просто побути з тобою. В подальшому плануємо приблизно раз в місяць з дітками недільної школи, які відвідують Преображенський собор, дітки з обмеженими можливостями. Ми плануємо разом з ними і їхніми батьками приходити, відвідувати. Таким був випуск новин сьогодні. Не прощаюсь, ми зустрінемося в програмі «Тема дня» і говорити будемо із Надією Перчук, заступником директора обласного лабораторного центру МОЗ України, про зниження і підпорогу на Кіровоградщині. Дочекайтеся.